тримає теж на плаву. І от ернгема в цьому випадку це метафора. Це те, що от ми так само, як і водні рослинки, нам теж треба своя ернхіма, нам теж треба щось, це мистецтво чи щось інше, те, що нам допомагає триматись на плаву, тримати нашу психіку, от, жити далі, от просто от якось бути в наших реаліях. Тому запрошую до перегляду, хто ще не бачив мої роботи, там протягом вечора ви можете передивитися їх, запитати там мене про них, можемо проспілкуватися стосовно них. І так само вони продаються, якщо в когось буде бажання їх придбати, теж можна про це поговорити. Звісно, що частина коштів піде на донат. Зараз я просто вдячна, що ви тут. Давайте відсвяткуємо, проведемо цей день, важливий для нас, день відновлення незалежності нашої країни. Разом. І зараз, я почитаю ще свої тексти трошки пізніше, але наразі я б дуже хотіла послухати Азізу. Отак можемо? Всім привіт. Привіт, вітаю. Всіх з Днем Незалежності. Слава Україні! Взагалі я не буду робити великий вступ, я просто хотів сказати, що ми будемо говорити і українською, і англійською мовами, тому що ми на іноземну аудиторію ще проводимо прямий ефір, тому буде дві мови. Це такий спеціальний формат, який у нас буває з ріком, коли ми робимо спільні концерти, коли ми говоримо про музику в контексті цього часу. І це трошки більше тепла атмосфера і там, де нема такого бар'єру між нами, тому що зазвичай я співаю без спілкування в такому стані перформансу з поезією і не хочу пояснювати сенси. А я змушую Азізу пояснювати. Але насправді такий формат теж не чути зовсім. Ми просто хотіли саме, щоб не було такого типу мікрофонного вайбу спілкування. Тому спілкування буде таким, а спів буде... Та ми вже будемо... Ось, і... Вам чути всім зараз Азізу? Hello everybody. Yeah, hi guys. We are also talking to you. We were explaining to people that we're also streaming, and this format, Aziza's concert with a conversation with me, is something different that she usually does, and I usually make her speak, explain her songs. Yeah. She probably doesn't like it, but I'm here, so she has to do it. And And for she me agrees it's very precious herself. time together, so let's do it, and thank you so much for coming. Дякую дуже, що прийшли в цей важливий день. Ми це дуже цінуємо, що ви обрали бути з нами сьогодні. Дуже вам дякую. У цій тканині часу, під шкірою життя, що лине, як вода для спраглих, наша рідна земля, наша рідна мати в нас дихає. Це дихання сповнене болі, не може спочити, бо якщо забути голос, хто запам'ятає імена тих, хто розчинився в нашій мові. У неволі у Азіза колись була мати, мій дідусь колись тримався за землю спогадів, пращурів, що мандрували поезію крізь світи, осяяних зірками далеких схилів. Колись мати Азіза навчила його посміхатися у концтаборі жорстокості крадіїв мрії. Азіз Анам, моє чорне море смутку, відлуння непохованих слів героїв, продовжує плавати метал для озброєння краси людства,
щоб ніколи не схилятися від втрати, а торкатися неба очей рідної матері. Balık denizin uçağını daldı. Ne kadar canlılar, o kadar ayıp olan tağdırlar. Toxta atışını hatırlama, yerini hatırla. O bizim sözlerimiz kanında kalacak. Ana dili yuklay, o yoruldu, o yoruldu. Vatan başını eğmez, vatan, ana dili, senin dülber dalgalarsın, dalgalarsın. Mende kalacak deniz, akayan dalgaları. Ana babalar, torunlardan sorular. Kimsin, kaydasın evde, konuşayım mı? Kimsin, kaydasın evde, konuşayım mı? Ana dili yuklay, o yoruldu, o yoruldu. Vatan başını eğmez, vatan, ana dili, senin dülber dalgalarsın, dalgalarsın. Ana, ana. Ana, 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 ana dili, ana, ana dili, Азиз, Я тебе мушу запитати, мабуть, вже в мікрофон. А навіщо? Навіщо? Просто так. Ну, думаю, так. так чути нормально? Тоді я буду на тебе кричати трошки. Так от, ця пісня, наскільки я знаю, називається «Ана тілі». І це Це рідна мова. рідна мова. Ну, Це по перекладається так. Ну так, перекладається так, але Ана це мама, і мені це дуже подобається в кримськотатарській мові, що рідна мова це мова матері. І в цій пісні саме звертається до мами як до мови, і як до батьківщини, і про те, про наш стан, про Крим, про те, що батьки чекають своїх дітей, які далеко, і це теж як дітей, які повертаються до своєї ідентичності. Мені дуже подобається це образ матері, тому що для мене мама
ну, жінка це є цей код пращурів, і в кримськотатарській культурі, мені здається, це є дійсністю, тому що в нашій історії це було, коли жінка змінювала час і була сильною постаттю. Мені дуже подобається ця пісня, вона дуже така якась ніжна і мелодійна. Дуже люблю цю пісню. Взагалі, друзі, я один з фанатів номер 1 Азізи, і для мене це взагалі велика честь сидіти і тут спілкуватися з нею. Дякую тобі, Азізо, за все, що ти робиш. І тому я задаю всі ці питання там, тому що мені дуже подобаються пісні. Я хочу знати, про що вони, тому я Азізу і дістаю на таких концертах іноді. Тому дякую, Азізу. Як називається наступна? Самарканд. Дякую. Oh, we forgot to speak English also. Yeah, this is song. First song it was about the Anna, about the language and about the mother and the sense of the motherland. Yeah, in English it's motherland also. Mhm. So it's about its deep roots with identity through the language and through the connection with your ancestors, mother. Next song. Дякую. Oğlum geldi Samarkand, Samarkand. Bu ağaçlı güldü Samarkand. Bu karanlık benim adımı yuttu Samarkand, Samarkand. Babam ve babalarım ende nefes aylarlar Samarkand. Kemiklerimin pamuk üstü Samarkand, Samarkand. Aman can kırımdı kaldı Samarkand, Samarkand. Olar benim aklımda yalan aydılar Samarkand. Dem Firuze benim aklımda hakikatni bile Samarkand. Kemiklerimin pamuk üstü Samarkand, Samarkand. Aman can kırıldı kaldı Samarkand, Samarkand. Aman can kırıldı kaldı Samarkand, Samarkand. Oğlum geldi, bu ağaçlı güldü. Aman can kırıldı kaldı, aman can kırıldı kaldı, kırıldı kaldı. Ти один раз мені розповідала вже про що ця пісня. Самарканд це столиця. Чи. Ні, стоп, це не столиця. Це місто Місто Узбекистан. в Узбекистані. І це однозначно пов'язано з Узбекистаном. Це пісня, такий образ, хоча моя родина не була депортована в Самарканд, але це місто і це слово виникло, коли я відчувала, ну просто вона створилася про депортацію, про голод і тому що дуже багато людей, кримських татар, померло саме в місцях дислокацій, таких, коли ми жили в таких кемпах, таких таборах. Да. І
і частина померла під час депортації, а частина саме на місці, тому що там вмирали люди, вмирали діти, вмирали жінки. І це про те, що поки ми не побачили справедливість, цей біль триває і це переслідує нас. Тому що, наприклад, нещодавно на події хтось сказав, навіщо ми говоримо про жертви і про біль, давайте говорити і писати про щось веселе і хороше, про щось таке інтертеймент, розвагу, а я вважаю, що поки ми не перейшли цю травму, вона залишиться з нами, вона буде нашою частиною, якщо ми будемо втікати від неї, вона просто буде ховатись в нас, і це буде ще більше руйнувати нас, тому що ми повинні її відчувати і нести, і боротися, доки не побачимо змін. This is a song about deportation and about the sense of fighting and remembering about the Russian crimes, how they killed us through the deportation and also to the location in Uzbekistan most of all, and The like concentration a lot. camps they created. It was right? not like concentration camps, but it was camps. Like So refugee camps, it was not right? like gulags. Uh-huh. Gulags, it's really concentration camps, but it was like camps where Для people could know. біженців, да? Not, it's not refugees. It's like Uh-huh. camps, but you can't go out from these camps because if you will go out, you will be in prison for 25 years. So you Uh-huh. have to live in one small village. You have to write all every day your name, and you have to. So it was very cheap power. So Soviet government used it like cheap power for fabric, for the lands. So Cheap they work. resource, like a Right. working Yeah. resource, right? And Like so- working hands. Yeah, and without the schools, without the till the death of Stalin, but then we could not go home even after the death Stalin. But it was more like freedom for going in another place. Thank you. Дуже дякую, Азіза. Як наступна називається? Kimin. Oh, the next one is Kimim. It's a very good song. Kırılmayan can gibi babam benden sorar kaydasın dağananın omuzuna başını mayıştırar evge kay yorgun düşüncelerde kay canda kay benim konuşun dünya açık vermek için
Kimi, a ty nie. Kimi, a ty nie. Живий завдяки тобі. Я жива завдяки тобі. Ми живі, ми живі, ми живі, ми живі, ми живі, ми живі. Це одна з тих пісень, які важко слухати без сліз на очах. І я думаю, що тут багато сенсів в цій пісні. І якщо ти хочеш пояснити один з них якийсь, зроби це, будь ласка. Ця пісня про те, ким мім, хто я, про пошук своєї мови, своєї ідентичності, про мене, про людину, яка втратила її, і про вдячність всім поколінням, всім пращурам, які дали можливість бути собою, дали нам країну, дали нам пам'ять, історію, і все, що ми маємо зараз, це завдяки боротьбі і волі інших поколінь, які вмирали, які були знищені, але вони обирали не шлунок, не розвагу, вони обирали принцип, навіть Боротьбу. знаючи, що вони в цьому житті це не побачать, але побачать їхні діти, їхні онуки, інші покоління. This is a song about identity and about the way to open language, open motherland, and also it's about the gratitude to all generation who were fighting for our reality. So they choose to fight, they choose to be in prison or to be killed, but in any case to fight because they feel that probably maybe or maybe not, but it's like principle that it will be ground for the next generation, and it's really, it was like this. So everything that we have now is because of these people, And you because know, of our parents too. I realized that today the Independence Day is actually is resonating very much with this song, and we have this independence and we have the ability to fight the fucking Katsap occupiers today, thanks to everyone who chose the struggle, the fight, who chose not to be silent, who chose to sometimes willingly go to the camps of the Soviets or to the shooting, to the mass shooting ground. And we owe them today this independence, this ability, this chance to keep fighting, to also have this chance to give a concert in Kyiv when we have our warriors sacrificing everything there on the front line right now. The infantry is in the hardest situation during these years. I just want everyone to remember the price of our independence. Я також хочу це українською сказати для тих, хто, можливо, не розуміє англійську. Я бачу, що ця пісня дуже резонує з сьогоднішніми подіями. І День Незалежності якраз ми маємо шанс святкувати сьогодні якраз завдяки всім тим, хто обрав боротьбу до цього. В усі попередні епохи боротьби з московитами, і не тільки, у нас є і західні сусіди, поляки, з якими ми боролися за нашу незалежність. І зараз ми завдячуємо якраз всім тим, хто віддав своє життя до сих пір і дав нам цю можливість зараз мати концерт в Києві, попри те, що наші воїни зараз віддають свої життя і жертвують всім,
що вони мають, будучи на фронті, і піхота, яка несе найбільший тягар цієї війни, зараз перебуває в найважчих умовах. Тому, друзі, будь ласка, задонатьте або зараз відскануйте QR-код, він є ще на стінах. Це все, кожен донат дає нам можливість святкувати наступний День Незалежності завтра і наступного року. Завтра я маю на увазі наступного року і післязавтра, в 28-му році. І я думаю, що це також слушна нагода вшанувати всіх полеглих хвилиною мовчання. Як ви думаєте? Я думаю, що варто це зробити. Дякую, друзі. Слава Україні! Героям слава! Як наступна називається? Наступна пісня називається «Мрії», і я скажу з самого початку, що ця пісня присвячується Богдану Зізі, що перебуває в російських катівнях. Це кримський заручник Росії, який, як його ув'язнили, він розлив жовто-блакитну фарбу на двері міської ради Кізилєва, мого міста. І після цього його ув'язнили. І якщо хтось може, будь ласка, зніміть відео цієї пісні. Я надішлю його сестрі, яка сьогодні не прийшла, і вона попросила це зробити. Дякую дуже.
чи я сплю, чи я проживу останній день. Завтра сонце загляне в душу мою і не знайде більше темряви, і не знайде більше темряви. Хто серед нас йде серед пустелі? Я більше не відчуваю болі. Тут немає води, немає життя. Тож, мама, я не забув, що я твій. Бач, голос, що залишився лише в тіні. Ми говорили з тобою про життя. Хто серед нас знайшов останній день? Ми повернулись додому. Дякую, Азізо. Це дуже болісна пісня, і Богдан Зіза так само обрав боротьбу. Він знав, на що він іде, я впевнений. І ми маємо повернути всіх полонених, будь вони військові чи цивільні. І всі кати мають бути покарані. Я вірю в те, що це станеться. А також ти забула сказати глядачам на стрімі англійською мовою, про що пісня мрії. This is a song about the Bogdan Ziza is Crimean hostages of Russia. I call them hostages because for me political prisoner is not so is not absolutely true. And it's also about his letter, because he wrote letter in prison to his mother, and it was very, if you can find this letter, so це було написано за, прочитавши його листа до матері, і він написав листа, що це таке було визнання своєї провини, що він мовчав до того, і що він намагався примиритися з окупацією, жити партизанським таким життям. І він чекав, і мати – це теж такий образ як України, любов до України. So this letter, it was a letter of Bogdan Ziza for prison to his mother. From prison to his mother, and the mother was like sense of Ukraine, because before the full-scale war he just lived in Crimea just like person, but in one moment he chose to this act to throw yellow blue paint on the doors of occupied tower. Occupational administration. Yeah, right? occupational administration, and after this he was imprisoned, and this is very similar to my feeling about myself, because it's always it always question for me what I did 10 years ago and about the illusion that you have had in that time. Дякую, Азізо. Як називається наступна пісня? Манкурт. О, Signore genne, uterden, namusunu, uterden, mankur saray, saeli, sin hiyanice, sin nalaga, hiyanice, ahmak işe, sin nalaga, hiyanice,
Це дурень. Це пісня казансько-татарською мовою. І це я написала цю пісню в момент, коли в Україні башкірський російський гурт був в топах, в чартах, в iTunes, усюди. І люди купували цю музику. І Це вже було під час повномасштабного повномасштабно, вторгнення. і люди казали, це ж не росіяни, це тюрки, це ми підтримали. І я казала, ви не розумієте музику. Якщо ти робиш музику в Росії, ти платиш податки в Росії, це просто тупість. Навіть якщо вони були проти Путіна, це все одно вбивство нас, але вони ще були за Путіна, і вони ще мали родичів в російській армії. І тоді я подумала, я хочу написати таку пісню, звернувшись до них і до себе, тому що мої бабусі, вони є казанськими татарками, мої дідусі кримські татари. І в нас завжди у кримських татар це трошки сором, що якщо ти не чистий кримський татар, у нас є таке, тому що маленька родина, маленька нація, і ми намагаємося зберегти ДНК. І я ненавидила мій батько ненавидив більше, тобто він не говорив комусь про це. А я вже зазвичай я кажу про це. І я подумала, а це не може бути моєю силою, щоб я маю абсолютне право сказати їм ви, тому що я частина цього виходу. І я відчуваю відповідальність також, що ви зрадники, які, звичайно, це було, вони більше були. До речі, дуже цікаво, що якраз мої бабусі вийшли з того регіону, який започаткував кримський хан, тобто його витіснив його брат, і він тікав від Криму, і був в Польщі, був в Києві, а потім заселився отам і став служити московському царю. І потім там з місцевим населенням, які були, напевно, казанськими, астраханськими, я не знаю точно, ДНК. Ось, і вони насправді реально дуже проросійські вже, вони реально продали свою матір за землі, за шляхту, таке теж, у нас теж таке було. І я відчуваю зневагу, і в той же час я хочу, щоб вони прокинулись, хочу, щоб їхня земля теж стала чистою від росіян. І вони, тому що є теж дисиденти, але під час повномасштабної війни я не відчуваю жодного до них, тобто я не маю виправдань до них. So this is a song about, it's a song was written on Kazan Tatar language, and it is about a nation who betrayed over motherland to serve Russian, to serve Moscovites, to serve for the war. And it's about also my identity because I have part of this nation, and so it also destroyed my identity, and this is why it also helped Russian Russified me because it's how they work. So they deported, and you found another nation, and then you begin to speak in Russian and forget your identity. So it's about mankurt. Mankurt is someone who begin to serve of an executioner, and the mankurt is a worse person for me, because if you enemy and you killed another nation, you disgust him. But if you killed your own nation, if you sold them, it's disgusting for me. На жаль, в нашій нації також є колаборанти, які продались росіянам. Will be another part of another song. Як називається? Бояриня. Це ти про неї кажеш, що буде пісня про це? Це вона про це? Ну не про це, правильно. Добре, дякую. День злітає птах страчених днів, каторга марно, марно. Я вдихаю попіл чи сніг,
я лише біг від себе. Я в серці маю те, що не вмирає. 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 Я в серці маю, я в серці маю, я в серці маю, я в серці маю. А я ж як в'язень, що на час короткий, з темниці вирвався і маю хутко з веселим світом знову попрощатись. І розцвіту немає часу ждати. Мені було не забава квітка. Я бачив в ній життя і волі образ, і краю рідного красу для мене. Куточок той, де посадив я квітку, здавався цілим світом, здавався цілим світом. Добраніч, сонечко, ідеш на захід, побачиш Україну, привітай. Я в серці маю те, що не вмирає. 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 Те, що не вмирає. Те, що не вмирає. Азіза, швидке технічне питання. Друзі, вам теж дуже подобаються синти? Мене катарсис. А? Мене катарсис, мені все подобається. Супер. Коротше, кому подобаються синти, давайте поаплодуємо, тому що музика Азізи вдосконалюється і стає неймовірною. Азізо, ця пісня. Подобається 10 гривень на збір. Так, кому не подобається? Кому не подобається 10 гривень, а кому подобається 5 гривень. Тоді так. Да? Але перед тим на збір, а потім на. Ми про збір. Так от, Азізо, ти про цю пісню не розказала, про бояриню, так? Розкажеш? Ну, ця пісня була написана для фестивалю на честь Лесі Українки в Одесі. І я тоді стала читати її вірші. Ну, як ви знаєте, вона була 3 роки в Криму, і вона писала вірші там. Ну, це я написала не за її поезію, а свою пісню, але там є цитати. І це про бояриня, насправді мій улюблений твір Лесі Українки, бо це про мене, бо я жила в Москві якийсь час до окупації Криму. І це також про вибір бути собою і про розуміння, що краще бути вбитим, краще вмерти від голоду, ніж служити і перетворитися на шляхту чи боярин, чи мати якісь статки. Привілеї. Мені дуже подобається цей твір, тому що і мені дуже сумно, що в наш час, в нашій програмі, я розумію, що це все виправдання, але ми вивчали Лесю Українку лісову пісню, але ми не читали бояриню. І це настільки сучасний текст, настільки сучасний твір, настільки сьогодення. Дякую. Англійською. And this is a song about, I wrote this song for the festival in Odessa about Lesya Ukrainka, and Lesya Ukrainka was she 3 times was in Crimea, and so she wrote a lot of about Crimea, but with great love, with great, not like Russian did it. So she tried to, she saw this darkness in that time when she visited Crimea. So how Russia, even in that time before the deportation, destroyed Crimea, destroyed this identity. But it was very, very exotic poetry about Crimea.
in any case, I really like this work Боярин of Леся Українка, and if you want to read it, please read it. It's really interesting about the context of our history, about the price when you betrayed your nation, and about the truth when you can understand it. It's better to die and than live in Russian world with Russian rules. Yeah, Thank you so much, Aziza. What's the name of the next one? The colony. Oh, this is my favorite one. Let's go. You can't stand, but you can fly. The water and the desert will be your world. Before you die, believe me, you'll hear me. See you, see you. You can't stand, but you can fly. The water and the desert will be your world. Before I'll die, believe me, you'll hear me. See you, see you. In front of that enemy, I'll never give up. Think you're better with your crown. This world would be great without it. This world would be great without it. Nature's blood will drain with its enemy's vein. With its tender love, with its tender love. You can't stand, but you can fly. The water and the desert will be your world. Before I'll die, believe you'll hear me. See you, see you. You can't stand, but you can fly. The water and the desert will be your world. Before you die, believe you'll hear me. See you, see you. You think this world belongs to you. Time belongs to the patriarch, but the greatest form is hidden in the destination, in the destination. You can't stand, but you can fly. The water and the desert will be your world. Before I'll die, believe you'll hear me. See you, see you. You can't stand, but you can fly. The water and the desert will be your world. Before you die, believe you'll hear me. See you, see you. I met my shadow in my heart and strike. It wanted to kill the birds in the bed of creation, of creation. You think that I will be in the trap, and the God of my family died. I see the emptiness of your tears. I see the emptiness of your tears. My forest is in love with the desert. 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 You can't stand, but you can fly. The water in the desert will be your world. Before I'll die, believe you'll hear me. See you, see you. You can't stand, but you can fly. The water in the desert will be your world. Before you die, believe you'll hear me. See you, see you. Stand with me like a musical note. The colony crumbles once and falls. Baby, I need you, paradise, as a passion of this brave time, passion of this brave time. You can't stand, but you can fly. The water and the desert will be your world. Before I'll die, believe you'll hear me. See you, see you. You can't stand, but you can fly. The water and the desert will be your world. Before you'll die, believe you'll hear me. See you, see you, see you.
депортацію? Ні? Про окупацію. Розкажи. Це пісня про колонізований світ, Ага. про імперіалістичний світ, про патріархальний світ, тому що окупація і все, що ми маємо, було можливо, тому що ми живемо в такому світі. І це про те, що мені хочеться, щоб світ. Це те, що я розумію, що це ілюзія, що він якось об'єднається, але те, що ми маємо. Це така екологічна пісня про пустелю і ліс, тому що хтось має ресурси, хтось не має ресурси, хтось перебуває в війні, хтось не перебуває в війні. Але це про цю бажання розбудити тих людей, які зараз знаходяться в інших умовах, тому що до них це дійде, але тоді буде вже пізно. І це про зв'язок всіх нас, про колонію, яка повинна. Ну, це, звичайно, і про Крим також, і про наш світ, але це... This is a song about the colonized world and about this distance between the desert and between the forest and between the different resources that we have. And it's about wish to touch the hearts who now don't understand or don't want to understand that they live now in our reality. And for me, it's very painful that people think that Ukraine that has a war is a like it's our war, it's our reality, not reality of Europe, not the reality of the people who have everything. But I believe that it's a common reality, and it's also about wish to change this, like dreamer. And dreamer can do it even he knows it. Probably I will never change this, but we have no choice. We have to change it. Можна я дещо скажу перед наступною піснею? Друзі, оця пісня «The Colony», яка тільки що звучала, у мене є мрія, що Азіза запише її в студії з багатьма інструментами. У неї купа є ідей, вона знає, як це робити. Якраз десь приблизно місяць тому вона записувала пісню в студії. Це щось неймовірне, це наступний рівень, і щоб ця мрія допомогла, щоб вона здійснилась, ви насправді можете допомогти. Якщо вам подобається Азізна музика, ви можете підписатися на її монобазу від скільки там гривень. Не будемо, не можна. Азіза не любить взагалі про це говорити, але їй потрібна насправді підтримка ваша. Тому якщо хтось хоче підписатись, ви знайдете в описі до цього стріму і зможете його знайти на YouTube каналі Азізи. Але I need to say this in English. Guys, Aziza is very humble and she doesn't like to promote herself at all, so I need to do this for her. So she would have the financial resources to record the music in the studio with many instruments, and the result of that is marvelous. I listened to the song she recorded 1 month ago, and I ask you to subscribe to her Monobase. It's the first link in the description of the stream. I'm the only one who will promote her bass, because Aziza is shy and humble to promote it herself. This is why I make her feel uncomfortable right now, but this is important. We have 14 songs. So Oh shit, we have to speed up. Okay, thank you very much. Всім дуже дякую. Дякую дуже. Як наступна називається? Бірдо Груєрен.
Acaba sen bu duymaysın o kadar adamlar seni eşitmeye hareket edeler, eşitmeye hareket edeler. Acaba sen bu duymaysın o kadar adamlar seni eşitmeye hareket edeler, eşitmeye hareket edeler. Senin bir doğru yarın canını toxtatıp ola. Senin bir doğru yarın canını toxtatıp ola. Muzika ve söz bu senin aladan silahıdır, bu senin aladan silahıdır. Ala seni gözeten, ala seni gözeten, ala seni gözeten, ala seni gözeten, ala seni gözeten. When I die, bury me in Crimea. When I die, bury me in Crimea. Нехай я більше не буду людиною. Crimea, нехай я більше не буду людиною. Crimea, я більше не буду бажати перемогти звіра. Я більше не буду бажати перемогти звіра. Өлген соң мені қырымда көн, өлген соң мені қырымда көн, я розчинюсь світлим болем вчителя. Я розчинюсь світлим болем вчителя. When I die, bury me in Crimea. When I die, bury me in Crimea. Азіза, ця пісня складається з двох частин. Чи мають вони спільний сенс? Я думаю, що мають. Розкажи, будь ласка, про це. Перша частина це теж така мрія, що одна гарна пісня може зупинити війну. Ну, це такий, скоріше, це насправді сказала мені людина українською мовою про те, що не продовжуй писати музику і продовжуй створювати. Продовжуй працювати культурно, хоча я розумію, що музика не зупинить війну, але це така пісня, яка підтримує тих, хто творить, хто змінює, що насправді в часі воно змінює реально, воно працює як яка сила чи інтелектуальна сила, яку нас хочуть відібрати у мого народу, тому що дуже багато саме з мого народу, і так ми маленька нація, інтелектуальних людей було знищено. І навіть ми моїм другом, кримським татаринам, говорили, що після розстрілу 38-го року нація змінилась, нас немає, це звичайно таке більш дуже песимістичне, нас немає інтелектуалів, нас немає людей, які створюють сучасне, що нас немає
культури, в нас немає шляхетності, тому що цю шляхетність розстріляли в 38-му. Звичайно, вона перероджується, але той рівень свідомості і розуму, який був у Номана Челебіджігана, це був голова Курултаю, у тих людей, у Шефікі Гаспіралі, цей розум, цей сучасність, вони знищили, вони тоді зробили спільні права, рівні права для жінок і чоловіків на початку ХХ століття, перше ніж в Європі. Вони були прогресивними мусульманами. Це знищили. І сьогодні я бачу деградацію нашої нації. Я бачу відкат, я бачу, окрім того, що ми намагаємося вижити, але це дуже важко створити щось нове. Тому що коли націю знищують, вона стає, капсулюється. Ось. І це про бажання, це про любов. When I die, bury me in Crimea. Поховайте мене. І настане той час, коли не буде ненависті, а буде щось інше, інша сторінка. Іноді деякі люди мріють про це, але це неможливо зараз. Це неможливо перестрибнути, доки ми це не поборемо, не переможемо. So this is a song about dream, and it's about its support for all culture personalities, for people who create music, for people who create swords and the singers to do it, because it also support our fighting, because Russians try to kill us, especially my nation, because after the Red Terror in 1938 and after the deportation, they changed our nation a lot. They destroyed everything beautiful in our nation, and of course we rebuilt, we are reborn, but it seems not so beautiful like it was before. Thank you very much, Aziza. Дякую, Aziza. Gemiler yanaşır, içi dolu çamaşır. Bu ne kadar güzellik, bakan gözler kamaşır. Kelmenin Recep'im, Recep'im, kelmesin Recep'im. Kara yüzüm salkımı, salkımı, gelsin aldın aklımı. Kelmenin Recep'im, Recep'im, kelmesin Recep'im. Kara yüzüm salkımı, salkımı, gelsin aldın aklımı. Gemiler yan gelir, uzaklardan yar gelir. Seve seve ayrılmak bu yaşlıkta dar gelir. Kelmenim Recep'im, Recep'im, kelmesin Recep'im. Kara yüzüm salkımı, salkımı, gelsin aldın aklımı. Kelmenim Recep'im, Recep'im, gelmesin Recep'im. Kara yüzüm salkımı, salkımı, gelsin aldın
чув її зовсім в іншому вигляді, зовсім в іншому грандіозному форматі. Записаною ще скільки? Років 10 тому? Да? Кель? Так. Тобто це пісня не нова, але Це, вона... це старовинна кримськотатарська пісня Ереджибим, яку я робила по-своєму. Це пісня про кохання жінки до чоловіка. Кельменем Ереджибим, прийди до мене, мій Ереджеб, і коли любов настільки велика, що вона що відстань і розлука перетворюється на темряву, на смерть. Але я в цю пісню вкладаю і намагаюся робити для себе її більш. І насправді, я коли її співала завжди майже там з тінейджерських часів, це про повноцінність, коли ти намагаєшся знайти ту силу в собі і об'єднати ті енергії чи силу і прийти до цього стану, коли ти незалежний і сильний, і тобі не треба когось, щоб бути сильним Круто, і крутий собою. сенс. Я Дякую, Азіза. це вкладаю. Як називається наступне? Don't be afraid. This time I love you forever through pain. Hear how the night fights for our future. In the dream, you see my face in the blood. I want to be safe, life between us, love between us. There is nothing more is loving you. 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 At this time, don't be afraid to lose the skin of the war. The skin of the war. Because an enemy died. Because an enemy died. At this time, while we dance. At this time, while we dance. There is nothing more is loving you. There is nothing more is loving
не боятися бути собою, не боятися любити. І насправді це я написала пісню в підтримку ЛГБТ-спільноти, небінарних людей. І я так відчуваю, що коли настане цей час, я зможу передати цей сенс і для свого народу, і для світу. Для світу це більше зрозуміло. Це про любов, яка для мене ти любиш душу, і мені здається, це дуже духовно також, тому що в людині ти любиш її душу, яка не має статі, яка є інтелектом, і тому це пісня про це. Чудово, дякую. Англійською. This is Кажеш? a song about the love and about love to the not personality of woman and man, it's love to the person. That love exactly for the personality, for the person, for the spirit and soul. And if we are talking about the our spiritual world of Crimean Tatars, we believe like our ashiks, our poets describe love to the God and describe love to the person. It's for me the same way to feel this love. Thank you. Sözler kara, denizde ayıplar. Benim halkımdan kendi balalarını canım içinde kaldırdı. Canım içinde kaldırdı. Toydaşen hava yanır ay. Ama bu seslerde hakikat yok. Kolunu yüreğine koy. Sen sağsın ama yüreğin önde. Kanlı eksizge lezzetli olur. Serbestlik gerçekten de siz için hapishane mi Karadeniz Numan'ın kabri Kara dever sana kaçıram yoklama Kara dever senin yüreğinde şay saklanma uludan saklanma uludan serbestlikle ihanet eden serbestlikle ihanet eden ihanet eden ihanet eden ihanet eden dağın canı yürek çölünde dolar Hoca balalara yalan öğretir Yüreğini işgal etmek ölümden de korkunçludur Gel canım kayıt şöyle gel kız gel Gel canım kayıt şöyle gel kız gel Kolonia не моя країна, не моя країна Kara dever sana kaçıram yoklama Kara dever senin yüreğinde şay saklanma yoluna saklanma yoluna serbestlikle ihanet eden serbestlikle ihanet eden Kara
Kara devir, kara devir, kara devir, kara devir. Азія, один раз я вже чув, як ти пояснювала сенс цієї пісні. І чомусь хара, я подумав, що це гора. Ні, стоп. Хара це чорний. Хара девір це чорна епоха. Чорна епоха. Коли Ага. називають час окупації Російської імперії Криму. І для мене, це тому, що був розквіт нашої культури, а після окупації розпад, деградація. І для мене Харадевір триває зараз, взагалі буде тривати, доки Крим буде окупований і доки правда не повернеться. І це якраз таки перегукується з Манкуртом, тому що це про зраду всередині нації. Зраду також, коли ти забуваєш про людяність, про свободу, коли ти обираєш хліб і спокійне життя замість свободи. І це також про цей час, Мгм. така дуже близька для мене пісня. І якраз ти там співаєш «Колонія не моя країна», так? Так, Якраз це про те, що Крим, колонізований Крим, окупований Крим – це не мій Крим. Це споплюжений Крим, це зруйнована історія, навіть якщо є удавання, що росіяни намагаються зробити це як вигляд, що все добре, насправді це знищення. І це не є Кримом корінних народів, Дуже які... прикольно. Перекладеш англійською, будь ласка? Yes, this is a song about the Kara Devir. It's a black era for Crimean Tatars, and it will be till we will not deoccupy Crimea. And it's about inner feeling when you betrayed your truth because for your better life, and it's about you will never. Your culture will never be rich. Your culture will never be real. If you forget about the truth and reality and humanity, it will be illusion that will destroy your next generation. If you even now you feel yourself good, but we had this in the history when Russian killed. So they give in Ukrainian too. They give part time for development, for national language, national culture. But then they shoot it. So розстріляне відродження. So it's always lie. It's always not about development. If even you think that you did a lot of projects or stuff like this. Яка наступна? Aziz Anam. Sağolunuz anacığım, elinizde öpeyim. Kedirdeki tebessümle yüzünüzde koruyayım. Sağolunuz anacığım, elinizde öpeyim. Kedirdeki tebessümle yüzünüzde koruyayım. Sağ olunuz, sağ olunuz anam, sağ olunuz, sağ olunuz anacığım.
Сервера Какура це дитяча пісня з мого дитинства. І ви можете знайти сервер Какура Азісанам. І це про вдячність матері, яка дала все нам. І насправді кримським татарам наші батьки дали, нашим поколінню наші батьки дали все. Вони пожертвували своїм життям, своїми мріями, щоб переїхати в Крим і побудувати дім, і дати нам освіту. І це дуже багато, такий частий приклад. Дякую. Англійською думаю, скіпну. Guys, sorry, we won't So we translate have this one. only one song. Left, right? And we Well, have no. like the freedom and пам'ятаєш цю пісню про Ми встигнемо. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag as a flag of freedom. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag as a flag of freedom. Через вулицю смерть бачить ворогу спину. Людство чує душа, у в'язниці думок початок зими. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag as a flag of freedom. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag as a flag of freedom. Лише одне врятувати може свободу. Крізь брехню кров і смерть повертається сенс поетів, не продати супоки шлунку тих, хто з'їдає майбутнє. Перестань закривати очі і побач, гора зустрічає сонце. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag as a flag of freedom. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag as a flag of freedom. Flag of freedom. Обирай життя серед мороку, проданий за рай домівок. Повертайся додому у дзеркалах, нічого не бійся, зневір в пам'ять. У відповідь болю на ринку рабів ти час. Ти той, хто створює волю, ти час. Ти той, хто створює волю. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag is a flag of freedom. Flag of freedom. Ukraine, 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 Ukraine. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag as a flag of freedom. Freedom as a name, its name is Ukraine. Ukrainian flag as a flag of freedom. Ukraine, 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 Ukraine. It's the last song. Let's sing. З Днем Незалежності тебе, Азіза. Днем Незалежності, друзі. Дякую, що ви є, бо я завдячую багатьом, завдячую всьому Україні і повертаюсь насправді, хоча у нас є різні думки про ідентичність, але в моєму прикладі я повертаюсь до своєї ідентичності через українську ідентичність, через можливість бути тут, в вільній країні, через приклад української нації. І повертаюся до своєї ідентичності, до своєї мови і мрію колись розмовляти і думати кримсько-татарською мовою.
Бо насправді момент, коли ми об'єднуємося, це момент, коли ми відчуваємо різницю між нами, що ми абсолютно різні, це абсолютні різні світи, і в цій різниці, поваги до цієї різниці, ми об'єднуємося в справжнє партнерство. Дякую, Азіза. І остання пісня написана, і зараз секундочку, Ігорем Блажевичем. Він надав надіслав свій текст і сказав, що він би хотів, щоб цей текст був в пісні. Це військовий, який зараз захищає нас, і мені було дуже цінно. І він також скульптор, тобто він митець, який зараз на війні. Ти спостерігаєш смерть в червоному нічному небі. Важко дивитись туди. Опускаєш очі на гарячу землю, як ніколи. Розумієш ціну свободи, як ніколи. Розумієш ціну свободи, як ніколи. Кожен день, як на повторі, кожен день можливий кінець, винищі гори та опори, і ти відкриваєш очі знову. Кожен день, як на повторі, кожен день можливий кінець, винищі гори та опори, і ти відкриваєш очі знову. І ти відкриваєш очі знову. Колись закінчиться цей брудний лист, напишеш наш спільний новий. І всі розуміють, хто ми, і всі зрозуміють, хто ми, і хто закінчить книгу війни, хто закінчить книгу війни, хто закінчив вже роботу свою, звідти все видно дочути. Я відчуваю їхні слова, життя ніщо проти нашої волі, життя ніщо проти нашої волі, вимушені йти до кінця, вимушені йти до кінця. Кожен день, як на повторі, кожен день можливий кінець, винищі гори та опори, і ти відкриваєш очі знову. Кожен день можливий кінець, кожен день, як на повторі, винищі гори та опори, і ти відкриваєш очі знову. І ти відкриваєш очі знову, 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 і ти відкриваєш очі знову. Кожен день, як на повторі, кожен день можливий кінець, винищі гори та опори, і ти відкриваєш очі знову, і ти відкриваєш очі знову. Ти спостерігаєш смерть в червоному нічному небі. Важко дивитись туди. Опускаєш очі на гарячу землю, як ніколи. Розумієш ціну свободи, як ніколи. Розумієш ціну свободи. І ти відкриваєш очі знову. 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 Це була це взагалі дуже гарна пісня. Я думаю, тут не потрібно її пояснювати. І я тобі вдячний за цю неймовірну музику, яку ти створюєш, за твій талант, який є не просто чимось, чим ти народилась, а над чим ти працюєш роками і відточуєш це.
Це неймовірно. Я в захваті від твоєї творчості. Друзі, якщо хтось не знав, Азіза ще створює картини, і ви можете дізнатися більше про них, мабуть, у Анастасії, тому що вона тут виставляла картини, і у неї є ще в районі 8 картин Азізи, які можна придбати. Вони Дуже всі дякую. саме донатні, вони на Так, армію. тобто ви їх купуєте за донат. По суті, Азіза не бере гроші взагалі за свої картини, вона всі ці гроші донатить. І, до речі, сьогодні, Азізо, під час цього концерту Тревор задонатив 2 рази. Перший раз $500, другий раз $250. Тому твоя музика сьогодні принесла для армії $750. Дякую тобі. Guys, we have to finish the stream, unfortunately. Oh no, actually we're gonna show the poetry. So let's give the word to Anastasia. Азіза, ще раз дякую тобі. Друзі, давайте поаплодуємо Азізі. Дякую. Я точно знаю, що кожна з вас піде сьогодні з чимось важливим в серці, і це, власне, те, заради чого ми зробили виступ Азізи тут і запросили також Юлю з її роботами, тому що є щось важливе в нас, що допомагає нам боротися і допоможе нам перемогти цю страшну орду. Я думаю, ви трошки втомились. Це перше. Друге, що ми обмежені в часі, бо ми знаходимося у дворі і ми можемо тут бути до 22-ї. Тому в нас ще є трошки для вас приємних речей. Це поезія Юлії і пісні від Діми. Тому, якщо ви відчуваєте, що вже enough, ми не будемо, це не буде вважатися, що ви пішли і ми це якось погано сприймаємо. Тобто зараз у всіх обмежений ресурс, тому дійте в своєму режимі. Я хочу провести один маленький аукціон. Можливо, Євген мені допоможе, якщо в нього буде натхнення, бо він Я його просто проведу і ми закриємо це питання. дуже професійно це робить. Я не знаю, які в нас слоти, але мені треба ваші гроші для того, щоб ми підтримували безпосередньо Збройні Сили. Окей, в нас є прапор і картина, правильно ж? Супер, а можна мені це зразу видати, і я зараз це все зроблю. І можеш мені ще якийсь камінчик принести мій. Окей, так, підніміть руку, в кого є гроші. Я в когось повербанк. Так, давайте чесно, навіть 1 гривня вважається грошова. Підніміть руку, в кого є гроші. Оп, так, всі підняли руки, підняли. Давайте, активніше. Оп. Дивіться, я дуже багато сьогодні працював, і я зараз от на останніх силах буду з вас вибивати гроші. Євгене, Ви можна казали, ви перебити свої тебе? вкладаєте в себе. То значить, у вас є гроші. Євгене, перепрошую, на секунду. Технічний момент. Можеш запитати у людей, чи є в когось павербанк? В кого є пауербанк? Можна, будь ласка? Супер, з тебе донат 100 гривень. Да, Прекрасно. легко. Так, значить, у нас є прапор. Дуже красивий. Це в нас просто котики. Це на кого ми збираємо, так? Чи це просто котики? Прапор з котиками. Друзі, ви бачили це офігенно? Дивіться, сьогодні, значить, День Незалежності. Є певний символізм. Чому символізм? Бо хто мені нагадає, яка річниця незалежності в нас сьогодні? Але 35-та річниця чого? Відновлення. Дякую вам, область, будь ласка, цій людині за те, що вона розуміє, що у нас сьогодні 35-та річниця відновлення незалежності. Бо насправді ми карбували свою незалежність ще з часів Руси, і безпосередньо зараз ми просто всьому світу доказуємо, що ми не якась країна, яка виникла на теренах розваленого Радянського Союзу, а ми країна, яка проходила скрізь віки. Мені дуже сподобався вступ Єрмоленка на виставці Олександра Глядєлова про те, що в 70-х роках Радянському Союзу вдалося українськість в радянській Україні звести до меншості. Росіяни були на керівних посадах, українська культура стала фольклористикою.
Кримських татар депортували, вони не могли повернутися на свою домівку. Але завдяки тому, що були люди, які плекали надію про те, що ми відновимо свою незалежність, в 91-му році ми скористалися і зробили це. Тому сьогодні нам треба підтримувати тих, хто дає нам змогу мати концерти, і вони сьогодні захищають цю незалежність. Це військові. Тому нам дуже важливо, щоб цей прапор пішов на підтримку і на захист, щоб ми мали змогу святкувати 36-ту річницю відновлення незалежності. Стартова ціна в нас 100 гривень і погнали. 3 тисячі. Прекрасно, дякую вам дуже. 3 тисячі раз. Бачите, я знав, що ці підари, вибачте, розуміють, коли ми говоримо про складні речі. 3 тисячі раз, 3 тисячі два. Друзі, під тривогу треба ціну піднімати. Бо збивати це знову теж військовим. 3 тисячі два. 3 тисячі. Питання швиденьке, а можуть люди з чату також ставити ставки? Якщо вони зараз зроблять, то давайте. А вони ставлять? Ні, не треба. Якщо Хорошо. 3 тисячі. Ну, давайте, щоб вона хоча б 3500 закинула. І тоді... Давайте з 3 тисячі. 3500 раз. 3502. Вишиванка Давайте 4. did not allow you. Ми можемо другий зробити. 4? Да, but the next... 4-3 продано. Будь ласка, оплески. Як звати? Оля, дайте я Олю підняв тричі, як то кажуть. Супер. Олі оплески 4 тисячі за цей неймовірний прапор. Він йде їй. Супер. Картина. Він класний, і Оля, ви просто, ну, я не знаю, роз'єм. Ну, ви просто знаєте це в житті. От. Оплески Олі ще раз гучні, так, щоб наш сусід знав, він вже музику нам включав. Так, картина Крим, Азіза Іскандер, я вам скажу чесно, оце ви зараз це купуєте за якісь такі, типу, базові гроші, а через пару років будете продавати в євро з 5 нулями, повірте. Це картина, яка от ви зараз вкладаєтесь просто в вашу майбутню квартиру в Києві. Я вам кажу, повірте, моя інтуїція мене не підводить. Так, мене всі чують? Я просто чую, що ви балакаєте і не слухаєте. Значить, дивіться, якби. В мене сьогодні трапилась така одна цікава історія. Я як та людина, яка ходить з табличкою Крим. Ну, якщо ви бачили десь фотки. Да? От, і сьогодні чомусь всі вирішили, що це якась дивна історія, що я ви знімаєте там мене? Ладно, не буду розказати. Коротше, я людина, яка ходить з табличкою Крим. От, і я з цією табличкою нагадую всім, що Крим він нікуди зник, він не пропав. Нам дуже важливо плекати культуру знань про територію, яка окупована. Бо знаєте, чого хоче Росія? Росія хоче, щоб ми забули про цю територію, щоб вона для нас нічого не значила, щоб ми в суспільстві пропаялися так, що ми були готові від неї відмовитися. І для того, щоб цього не відбувалося, нам треба в першу чергу підтримувати культуру, яка говорить про окуповані території. Азіза Іскандер робить неймовірні речі, і оці картини – це той елемент, який говорить про те, що півострів не завмирає в російській окупації. Він продовжує жити в людях, які лишаються там, зберігають ідентичність, людях, які роблять тут. Тому ця картина – це дуже важлива річ. Стартова ціна 100 гривень, поїхали. 1000 раз. 2000 раз. 2000. Друзі, ну можна скинути, знаєте, ну, от ви компанію прийшли? Ви можете подружитися і вже скинутись. 2002. Ну ви хочете, щоб Настя купила картину? Я хочу, щоб вона лишилась в межі. Ні. Яка ставка? 2. Дві? То що, на картину з чату можуть люди Так. робити ставки? Так. 2000 раз. Place the bid on this painting. How much, 2002. current bid Дуже is- мало часу. Дуже мало Current bid часу. is only У вас what, $45 2100? or something. Something like this. Але якщо ви So разом з нею скинетесь. you have a chance. Ви знайомі? Do we see the bid? З нею вона не скинеться. От, бачите, а можна цей. Хорошо. А у вас? Тут треба затримка маленька, треба Ну, почекати. ми ждемо. 2002. Друзі, не купите мені дорожче, а почніть співати. Що? Ой, нарешті, дякую. Як звати? Давайте гучні оплески Алісі, щоб вона дала 2500. Це не гучні. Ви мене розстраюєте. Це вже я розумію. 2200 раз. 2202. 2000.
2500. Це в чаті? Ні, це я. 2500, давайте 2600. О, у нас є $100. Від Гейбріела це 4500. 4500, хорошо. Чого, вже Gabriel? по 5? Your bid is the highest. Окей. 4500 раз. Ні, ну в доларах далі просто. Хорошо, 4502 в доларах 100. Ну, тут дивись, нам після кожного раз-два ще треба секунд 30 відраховувати, бо є затримка в стрімі. От в чому Щоб проблема. стало $50. У нас є 110. Пролягла дорога. 110 від Від Андреаса. твоїх доріг 110 до моїх by доріг, Andreas. як This струна. painting worth, in my opinion, at least $500. So, guys, you have the unique opportunity to get this painting for just. І камінчик з Криму. Ні. Окей. By the way, guys, look at the beautiful vyshivanka of Yevhen. Yes, it's a Yevhene. Crimean print. Yes. Okay, we have a 110, yes? 110, yes. 101, 102, and And, sorry, dear Rick, and rollers have to go. Це не про ставку. ага. Зараз У нас є 100, правильно? стривай. Ні, 110. Зараз буквально даємо їм ще 20 секунд. І ага, 150. 150. 150 Окей, from 150. Gabriel. У нас зараз відбувається такий дуже змішаний аукціон. Типу, якби, от, поки ми це все болтаємо, там люди дають 150. Окей, ми чекаємо. Ага, є 160. 160. Johnny Otterson, 160 раз, все By the нормально. way, Gabriel, don't forget to say I bid. Зараз скажемо. 162, 163, Та не 3. А до 5, да? 160, Він до 5 рахується. 160. Hey guys, give 200 someone. 160. Current bid is from Johnny And- Otterson. Ні, стривай. Не так швидко. Оце особливість цих онлайн-аукціонів, бачиш. Ну от я ж цього і чекаю, тому не можна віддавати за 160. Guys, come on. Be faster, please. People are waiting here. We don't have that much time. Скільки у нас ще лотів, Анастасія? Це крайній. Це крайній лот. Guys, this is actually the last lot, but there's going to be some more music and poetry after this. This painting is epic. Aha, yippee, I bid 200. We have $200 $200. from One. Gabriel. Give 300. Miss, what's your name? Як вас звати? Гарна вишиванка у вас. Як кажете? Ольга? Дуже приємно, мене звати Ярослав. Спільноту звати Рік-ролери, якщо що. Rick-rollers, Ольга is waving to you. And Anastasia is a bit tired to hold this painting probably, so we need to see a bigger bid. Guys, do we have 250 or 300? Come on. The current bid is 200, yeah, and then we're waiting. Окей, поки в нас відбувається іноземний аукціон, я вас трошки порозвлікаю. Значить, для того, щоб ви купили у мене наступний лот, значить, у нас є зараз аукціон боротьба за картину в онлайні. Я тобі швидко камінь продав і все. Ну, типу, вибачте, я вже взяв мікрофон. Ну, типу, мене звідси не забрати. Значить, дивіться, друзі, в нас повітряна тривога. Ви приймаєте рішення на ваш особистий розсуд. Якщо ви переживаєте за небезпеку для себе, ви можете прийти в укриття. Найближче укриття станція метро Майдан Незалежності. Okay, guys, I think you can say 3 for $200. Okay. $300 one, $300 No, $200. two? 2? It was 2. Look. Not good idea. Okay, $200 one, $200 two, $200. $200. Це ви теж додаєте? $200 Ні? to Gabriel. Huh? Окей. 3. Стрій. Окей, Гебріел, оплески Гебріелу в онлайні, щоб він почув, що ми йому це все Yeah, продали. sold to Gabriel. Gabriel, congrats. Окей, тепер дуже коротко. Thank Камінчик you guys for bidding. з Криму привезений контрабандою, омитий Чорним морем. Купуючи це каміння, ви купуєте майбутнє з двох сторін. Чому? Бо єдині люди, які карбують майбутнє в цій країні, правильно, це хто?
Правильно, Сили безпеки і оборони України. Тому ви підтримуєте Сили безпеки і оборони України, ви купуєте майбутнє. Далі, цей камінчик це офігезний декор. Він буде класно виглядати в вашій спальні, ванній. Я цим камінчиком собі засипав всю раковину, я вмиваюся в ці каміння. Повірте, типу, це, ну, якби я з Ялти, я не можу жити без цієї гальки. Подивіться, це красиво. Ну, це естетика, правильно ж? Супер. Купуючи каміння, ви підтримуєте Сили безпеки і оборони України. Тому я дуже оперативно вам читаю вірш, а ви мені за це кидаєте грошей. Домовились? Так чи ні? Значить, чому це каміння символічне? Бо воно відгукається сьогодні двома пустими словами. Як ми будували свої доми, коли стоїш під небесами зими, і небеса розвертаються і відпливають геть. Розумієш, що жити потрібно там, де тебе не лякає смерть. Будуй стіни з водоростей і трави. Рий вовчі ями і рови. Звикай жити разом з усіма день при дні. Батьківщина – це там, де тебе розуміють, коли ти говориш вісні. Клади камінь при камені. Будуй свій дім. На чорноземі, на глині тверді. Вибирай у землі з кишень. Вугілля і сіль. Кожен повинен мати дах для поминок і весілля. Потрібно мати місце, якого буде шкода. Вода чогось варта, якщо це питна вода. Коли справді шукаєш винних, то це не ми. Все життя ми будували свої доми. Брила до брилиця до цвяху, стіна до стіни. Якщо можеш мене спинити, ну то спини. Але якщо хочеш, щоб мене тут не було, доведеться крім мене забрати моє житло. Поближче до сонця, подалі від пустоти. Дерева будуть рости, діти будуть рости. На тютюновому листі виступає роса. Ми будували так, ніби вивершували небеса. Мов упорядковували висоту, ніби словами наповнювали мову пусту, ніби повертали речам імена. До брила брила, по цеху цвях, до стіни стіна. Голос сильним дається до співу, слабким для молотов. Мова зникає, коли нею не говориться про любов. Ночі не мають сенсу без темноти. Світи наді мною, чорне сонце, світи. І коли Сергій Жадан написав цей вірш про окуповані території, зараз він відгукається нам про будь-які окуповані території, але цей камінь – це символізм дому. Тому цей дім – це майбутнє. Просто давайте так. Простір, і в кого б ми не вірили, будучи ви сповідуючи іслам, християнство, язичництво, просто не вірячи в Бога, фактично будете вірити в цей простір. І я переконаний, що в 35-та річницю відновлення незалежності цей камінь, ту енергетику, яка сьогодні була зароджена Азізою, точно буде мати право на майбутнє. Тому 100 гривень, хто дає більше, і ми побіжали. 200. 200 раз. 300. 500 раз. 600. 600. Так, ну, 700, дякую. Оп, оплески, як звати? Женя, оплески Євгену, дякую дуже. Оп, 700 раз. 702. 800. 800. 900. 1000, оп, 1000 раз. 1002. 1100. Давай 1200. О, півтори, давай вже. Півтори раз, півтори два, півтори-три продано опуски. Вам, будь ласка, мене це вам, від мене. Дякую дуже. Це дуже важливий камінь. Дякую щиро. Все, мене звати Євген Бондаренко, підписуйтесь на сторінки Крим і Аделі, на мене і шукайте мене з табличкою Крим. І саме головне, що ми зараз маємо сказати. Слава Україні! Я пішов. Оплески Жені. Женя неймовірний. Так, друзі, у нас є 19 хвилин для того, щоб закінчити вечір. І для цього в нас є ще The evening, поезія we have і є poetry ще and also пісні the Діми. acoustic guitar Тому я запрошую Юлю. Я вас дуже сильно прошу performance of Dmitro. о 10-й тихенечко You know, вийти Dmitro, з I met him двору, on Treasure. бо He це left компроміс, the на який ми Crimea, погодились the і не occupation дуже just наші last year. сусіди для того, щоб ми могли Maybe проводити this ці year. події. Actually this year. Тому я вас дуже прошу не Yeah, шуміти і this- після this year. закінчення вечора або зайти всередину, This або is вийти. Anastasia. Дуже вам She, дякую, is що the ви owner of the bar. Юлю. She's a great person and friend of Aziza. She organized it. Дякую за те, що ви прийшли, власне. І сподіваюся, що ви вже бачили картини. Якщо не бачили, ви можете, ви полюбе їх бачили, коли заходили брати якусь випивку собі. От, я прочитаю кілька віршів. От,
І перший буде The Rise of Common Reed. Відродження рогозу. Точніше, очерету. Може, і рогозу. Вони завжди поруч. З першим летаттям все стає на свої місця. Ворони звичайні вертаються до своїх улюблених лавок, захищаючи їх від людей. Крижні порушують спокій води, заграючи до відображень дерев, і цегляні квадратики розтікаються поміж першозелених плям, поміж першоспівів птахів і квакш, претензійно підходячи до очерету. І той, здається, починає бачити. Залите теплом тонке і міцне відродження себе. Стан спокою та невагомості. Вихід на праву платформу пропущено. Натомість тримання руки у руці, тримання пакету з взуттям, тримання пакету з рослинами, тримання наплічника і телефону, тримання телефону і чоток. От він, стан спокою, от він, стан невагомості. Коли навіть відблиски західно-сонячні на острівній зупинці обмацують вагон в пошуку ідеального тримання того, що найспокійніше, того, що найневагоміше, і виходять на наступній станції, запалюють ліхтарі для концерту Квакшевого з 2 вільними місцями в першому і другому рядах. Лишаюсь на другому, може, та ні, точно до пари. Тут і тепер вечір гніздиться у заростях рогозу. Птахою водяною відкладає жовті кругляки спокою. Птаха суходільна з розрядженим телефоном блукає верхнім окрайцем острову у пошуку мелодії, яка б пасувала дотепер. Але тут час зупинено. І тільки слово розібране, розчинене, шелесті течії, її мерехтінні, яке латаття не пускає до гнізда вечора, бодай не сполохало, бодай не розбудило і не народило завчасно спокій. Я розчиняюсь у цій яскравій, аж чорній безодні, замість очей розсипаний золотий горох, що намагається нанизатися на бетонність мотузки. Через мене проходять автівки і вагони, і хмари, даючи, що вони ще є. І чорна, блискуча вода намагається імітувати мої вогкі, розширені з подиву зіниці, і я взаємно намагаюся імітувати її блискучість і чорність, і в такт руху так само похитуюсь. Проте ти, безодне, твоя блискучість і чорність оманлива. Навіть тебе, безодне, пожирає час прибуття. Навіть тебе, ще зовсім дитиною, він ковтає і перетравлює разом із суетливим людом, що набивається з усібіч, і я гублю тебе, не відводячи погляд. Щось би написати про це тепло, яке все відмовляється в'янути. Але вода така і небо, що зненацька привласнили всі слова. Всі, котрі б могли описати їхні настрої, якщо вони існують, і мені здається, нема чого сказати, і я мовчу. І тільки вітер порушує спокій, як листя акації, мугикаючи мелодії 60-х, і губиться радісна втома поміж цими дрібними відбитками, за які в дитинстві можна було би придбати все, що захочеш. Навіть майбутні хвилини, проведені з тобою, навіть тримання за руки на відстані плину води, навіть погляд на відстані стріблястих хмар, навіть тепер, навіть тепло, навіть тепер. Сходи до саду, не помітиш, розчиняться, яскраво насильницьким, стерильно поглинаючим освітленням, і лишиться тільки рослинність зелено намальована, сушарка білизни пластикова, ліхтарик заряджений, все таке лячно реальне, все таке банально деталізоване. А як же ж таємниці, а як же школа, світло води, розблескані стелею, а як же ж сходи, що ведуть до саду. Картоплиня плине картонно, то не лину бадиллі в'язкому, а коли засохлий лист один, той, що найсміливіший, заслонить від сорому, айстрам, майорцям, мірабісу погляд, лин втупиться ночі в велику білу глупу діру і буде витріщатися, допоки не виплутається і не спробує доторкнутися плавником і необачно розріже картонну твердь навпіл. Картонний лин і картонний лист картопляний будуть дивитися один на одного в очікуванні народження когось першого, когось такого, хто їх побачить, когось такого, хто збагне їхню мову, когось, хто напише про них. Бо як вони знатимуть, що вони є, коли їх ніхто ще не бачить?
Дякую. Ще пару віршів. Наступний буде якраз одноіменний із проєктом Еренхіма, який ви можете бачити в стінах бару Анжела. От, вірш, власне, Еренхіма. Світ солодкий сонний снить у каналах сонмом, сомів латаття білого, очерету і рогозу. Час лиш запас повітря, щоб триматися на плаву. Сніг лиш байдужий покрив, ховає трави наготу. І щоб тут здавалось дивного, я випадковий погляд на сніг, зникомий розхристаний, на світ засолодкий сонний, на Еренхіму часу. І, дякую, мабуть, буде логічним ось таке завершення цього вечора, бо вже всі, я розумію, що втомилися сприймати інформацію, сприймати навіть мистецьку інформацію. От. Білі плямки стискають чорні цятки чорнил у літери і гортають зеленою твердю. Сині плямки стискають пух часу в образи, і все навколо зеленішає. Дерева, вода, навіть птахи темно-зеленими тінями срібною течією бавляться, і човник зелений пливе, і з човника пісня лунає, спокійно радісна. І хай наше майбутнє буде спокійне, радісним. Дякую. Може ще один? Ми поки налаштуємо дію. Он як воно насипає. А там що треба? Я не можу. Просто той, що я не певна була, чи читати йому, він трошки відрізняється. Він більш в стилі, як я писала раніше, більш такі треба говорити, проговорювати, а не читати. Тому що... Ні, я можу зараз порозважати. Ну, це не дуже розважальний вірш, справді. Але тим не менше. Всеохопне ти. Одними і тими ж маршрутами супроводжує зелена оголеність. Чорна задерта сірість, листя летить. Чи чекає? То був птах. Силует надвечірньої спраглості. Хай би що то не було, але ж красиво спадає. Донизу виструнчується, змінюючи траєкторію, лягає на тінь мого плеча. Поки я йду стривоженими швидкими кроками, з'єдную вигадані відрізки острова вздовж каналу. Міст, дерево, міст, лавка, міст. Тут ми з тобою пили пиво, тут ми з тобою цілувались губами, тут цілувались словами про флору і фауну літературної тусівки, тут ти курив люльку, тут ти курила тоненьку сигарету в облягаючій сукні, тут ти розказував за перший досвід БЗВП, тут ми проводили твою відпустку, тут ми згадували дитячі історії, далеко не дитячі теж, тут ми співали, тут ми танцювали, тут ти дивилась, як тече вода, і ми... сміялись, плакали, і так багато говорили, і так багато пили, і знову говорили, і знову сміялись. Ми втікали від дощу, відганяли його димом далеких спогадів, перекрикували віршами квакш, ділились спокоєм і ділили відчай. Ми з тобою, з тим найближчим, сокровенним, ти, в якому збіглося стільки імен, в якому зійшлося стільки історій, стільки життів, одними і тими ж маршрутами. Згадую, як ти там. Це велике, всеохопне ти, це кохане і бентежне ти. І збагни тепер, до кого сам звертаюсь. Поколись птаха сидить на плечі, все не настільки лячно. Дякую. Я поміняла ще читати, але я, по-моєму, все гучно. Я би сказала точно читати. І дякую тобі за те, що ти досі твориш. Це особливо важливо. Я не можу не. Дякую, що не можеш не творити. За твою поезію, за твої картини. Друзі, у нас зараз особливий теж маленький виступ Діми, який там ховається і курить, і дуже-дуже сильно переживає. Значить, нас з Дімою познайомив Женя, який проводив аукціон, і познайомив дуже вчасно, коли в мене була певна криза, і дуже потрібним був хтось, хто доєднається до команди. Потім, коли ми з Дімою почали говорити, я зрозуміла, що ціннісно це точно наша людина. І це молодий хлопець, який виїхав з окупації, бо приїхав за тим, що він вважає правильним. І я коли уявила, як це, коли тобі 20 або коли тобі 18, зробити крок в невідоме і переїхати в країну, яка є твоєю країною, але це крок в невідоме, але це
крок за покликом серця. Тому я дуже сильно ціную, що він зараз з нами в команді. Також є Ніна, прекрасна молода пані, яка також виїхала з Донеччини з окупації. І я щиро пишаюся, що ці люди, що вони є, що вони настільки потужні, настільки прекрасні, наскільки це тільки може бути в моїй уяві. От, і ми ще дізналися, що Діма грає і співає. Діма зараз нам заграє і заспіває. І на цьому ми закінчимо наш вечір незалежності. І ще для Ніни і Діми, ви тільки усвідомте, це перший день незалежності на землі незалежної України. Просто усвідомте це. Діма, ми тебе запрошуємо. Тільки треба голосніше мікрофон. Насправді я купив свою першу гітару в Донецьку. Це був ринок. Який ринок? Яма називається. Яма, о, знаємо. Яму знаємо. Це було в 19-му році. І я не можу сказати, що я співаю чи граю класно, але я думаю, щось вийде. Дмитро, можна я на тебе мікрофончик?
Ну, пісню, напевно, всі знають, тому можемо співати разом. Вона одна і залишилась. Це одна з перших пісень, яку я вивчив українською на гітарі. І вона мені дуже подобається.
Це щастя бути разом, мати можливість бути разом, особливо в цей день. Тому, друзі, я вас дуже прошу зараз не шуміти у дворі. Ми будемо тихенько збиратись. Якщо ви хочете побути, можна побути всередині півгодинки і бережіть себе, особливо сьогодні вночі. Зараз треба стрімно завершити. Дмитро пішов з мікрофону. Дякую вам за виступ, неймовірно, дуже торкає всі струни концерту. Дякую, неймовірно, просто. Дуже дякую вам. Дякую теж. А ви в Києві? А, неймовірно. Просто не зупиняйтеся, будь ласка. Дякую. Thank you so much. Обидва стріми. Hey guys. Давай туди не стрілятися. А сюди я подивлюсь. Тебе видно чи ні? Видно, супер. А я поруч. Тримай мікрофон. Швидко, буквально 2 хвилинки. Guys, thank you so much for being here today with Aziza. Thank you, dear. You know, it was all what is a lesson? Everything was because you're supporting. A lot of these songs appeared during my streams because of sound and music as I have at home. Thank you so much for doing this. Thank you for supporting the Ukrainian army, for all the donations this day and every day. Thank you so much, dear. Yeah, what I can say, and Rick is amazing. Like one of the greatest, how to say, Greatest? ведучий. Like a host? Host, you know, I like Rick because Rick always honest, always real, always can find the words. I'm happy, you know, to be with you and with your, you know, sound of your heart, sound of your soul. Thank you, Ziza. Because one of you, even in the most darkest moments, I feel myself happy. I'm so happy to meet you in my life, and you are one of my best friends, and you are. I told you that you're an inspiration for me, but you're also a source of wisdom, and you give me so much of understanding of this world. And yeah, I look up to you, Aziza. You should know that. Thank you so much, Rollers, for being here today. Sally Luz is in the chat. Brad, Just Jamie, Gabriel, Mopsy's
gone. Anya Zadorozhna. I see Anya for the first time. Yeah, we are having a bit of a prolonged stream. Good to hear Dmitro too. Yeah, this was amazing. Rick, please give Dmitro a big hug from us. He was fantastic. Will do. Thank you. He is so young and shy. Beautiful. Yeah, he's cool. Rick truly is good with words, and he's clearly a fantastic friend that will push people to be better. Yes, absolutely. Thank you so much, Lena, for these words. And more happy to bring happiness and shine for this world. Thank you so much for these words, Aziza. I'm not sure that people hear us Yeah. on that stream. Because we like. Yeah, it's like, just whispering. Thank you, Aziza. Okay, let's finish, guys. Thank you so much for this amazing concert, Aziza. I'm your fan, and I want you to prosper. So, guys, don't forget to support Aziza. Share her music. Give the likes to her streams. Come to her streams and watch her streams. This will be amazing. And support her on the bass. I should say that. Say that, okay? I should have said that. And I said that. Aziza for sure helps us to take another perspective. Yeah, she does. Glad you kept the mic in your hand. We heard that. Okay, whatever. Thank you so much. Okay, Aziza, let me give you a hug. Thank you for this amazing evening. Thank you, and live on and prosper, guys. And donate. Героям слава. Bye, guys. Let's finish. Oh, Dmitro. Rollers asked me to give you a big hug. Can I do this? Can we do this in front of the camera? I wanted also. Да, ми Це хочемо. такий Ні, давайте отак. неймовірний. Ой, давайте перед. Yeah, here's a hug. Here's a hug for Dmitro. I will give one too. Dmitro. Виходить, Азіза сьогодні на розігріві в мене була. Да. Дмитро, я пообіцяв також тобі обійми дати. Yeah, guys, I hope you saw that hug. This one was from you. Love you and live long and prosper, my friends. See you again very soon. Bye. Та ти що? Тільки треба знайти